О, хей, я Миродагир, Бардо жалаповать на мой накал, личисец. И сегодня растует оредичная, зыблоблочная дуся по грабзонам Денеле в шаном радокке. И масса рахоши воности е тышесетидя тельная вагатшина до сня очукнания нойвы за зеносивимость. Thank you.
Обличне досі по грабзонам, де нелі в шаном радокке. І масе рахуше вонесте є тишися дідя, тільне вагатшина десня, очинання нойви за зенасівімость. Рокваліси, жумєства і адгаві робки в Торен Рептайлі. І чохіц, чапті тєвслуйця.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Call. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Mm-hmm.